При отриманні неправомірної вигоди у 300 доларів затримали працівника Хмельницького міського об'єднаного військового комісаріату. Про це розповів начальник прес-служби Хмельницького обласного військкомату Олександр Севастьянов. За його словами, затримали старшого сержанта відомства. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу і відсторонення його від посади. Був затриманий старший сержант, старший інспектор відділу комплектування та призову Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату за сприяння за те, що він сприяв військовослужбовцю в отриманні облікових військових документів, а саме тимчасове посвідчення взамін військового квитка. Наразі підозрюваному висунуто звинувачення за статтею 369 частиною 3 Кримінального кодексу України «Вимагання та отримання неправомірної вигоди», каже Олександр Севастьянов. Стаття передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі, додає посадовець. Розслідуванням у справі займається слідче управління Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Від командирів обласній поліції, котра проводить розслідування в цій справі, Суспільному відмовили. Керівниця прес-служби відомства Інна Глега сказала звернутися з офіційним запитом до слідчого управління поліції, куди ми його і направили. У самому ж військкоматі, додає Олександр Севастьянов, у 2020 році не вперше, коли на неправомірній вигоді затримали працівника Хмельницького військкомату. У червні це був заступник військового комісару. Цього року так теж був випадок взяття хабаря посадовою особою Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату. Цей випадок був кілька місяців тому. Це був заступник військового комісара. Він узяв хабар у розмірі 1500 доларів Сполучених Штатів за сприяння призовнику для того, щоб його не призвали. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 11 нових випадків захворювання на COVID-19. Серед них троє жителів з міста Хмельницький, по двоє осіб із міста Шепетівка, Красилівського та Кам'янець-Подільського районів, та по одній особі із Білогірського району та з міста Кам'янець-Подільський. Одужало від COVID-19 ще 11 осіб. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1019 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 873 особи. Зафіксовано 23 летальних випадка. 14 хмельницьких мім взяли участь у акції «Життя яскраве». Перформанс влаштували на центральній вулиці Проскурівській. Акцію влаштували, аби підняти настрій хмельничан, розповідає організаторка заходу Анастасія Строян. Це була така собі одноразова акція, у нас просто багато діток, і це ми зробили курс пантоміми, і так, щоб розвеселити людей і показати нашу майстерність. Вік був від 10 до 12 років. Так, ні, хоча наймолодші, да, у нас було 5 рочків. Дуже подобається. Боже, це стимулює наших дітей розвиватися, спілкуватися, показувати свої емоції. Ну, ми в захваті. Власник зеленої садиби в селі Фурманівка Кам'янець-Подільського району Петро Бриль розповідає. Біда, будемо казати, призупинила ці плани. На сімейній раді ми прийняли рішення, сезон 2020 ми не будемо відкривати. Людей майже не приймаємо, тільки такі, які вже вкрай, такі наші близькі, знайомі. У садибі водночас можуть перебувати 50 людей. Сьогодні замість півсотні тут шестеро. Та й тим господарі хотіли відмовити. Дуже просили, щоб приїхати відпочити з дитиною. І ось нам дозволили. Туристи відпочивають віддалік інших гостей хазяйського будинку. Господиня розповідає. Нас, до речі, неодноразово відповідні органи робили провірки. Ми дотримувалися всіх правил, які потрібно. Такого невдалого сезону за 12 років роботи садиби не було, каже господиня. Збитки, звичайно, є. Збитки є великі, не так матеріальні. Моральні збитки великі. Не вистачає спілкування, не вистачає дитячого цього щебету, приїжджають. Ми якось трошки звикли вже до цього, розумієте, і оцього якраз не вистачає. Усе в садибі проєктував і виготовив власноруч господар та додав старовинних ужиткових речей, як от жорна, якими досі мели кукурудзу для мамалиги. Їх подарував сусід. 93 роки зараз, да? О, а йому подарив дід. Да, а дідові, ситайте, знову, це був, ми там били 220 років цим жордом. Господар каже, на цей сезон теж мав великі плани. Я люблю, коли хтось приходить і щось нове бачить. І трошки цьому дивуюся. Я зібрав ці схеми побудувати піраміду в
у вигляді топіхіопса, тобто де можна оздоровитися, поучити енергетику. Зате, каже Петро Бриль, він виготовляє різноманітні кваси за власними рецептами. Такий на основі квітів бузини та п'яти лікарських трав називає напоєм довгожителів та стверджує – квас протипохмільний. У нас трохи є козаки, які хочуть ще так покозачити, да? А на другий день їх знімає цей синдром і вони працюють як з новою енергією. Крім бузинового, Петро Бриль виготовляє ще 6 видів квасів – вишневий, малиновий, лохіновий, ожиновий – усе з вирощених на садибі рослин. Кваси популярні, вони мають властивості оздоровчого характеру, поправляють, омоложують організм. Своїми напоями Петро Бриль пригощає туристів, поки не продає в торговельній мережі. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.